Днями розпочав свою роботу новий інтерактивний інструмент – чат-бот «Держслужбовець Тарас». Покликаний спростити процес заповнення електронних декларацій та зменшити кількість помилок, власне, в процесі декларування. Даний проект реалізований за підтримки антикорупційної ініціативи ЄС та громадської організації «Центр демократії та верховенства права». Спілкування з віртуальним держслужбовцем відбувається за допомогою спеціальних кнопок. В першу чергу Тарас допоможе вам з'ясувати, чи потрібно вам декларуватися. Якщо ж виявиться, що ви є суб'єктом декларування, то держслужбовець вам надасть повну покрокову інструкцію з правильного заповнення декларації. Ну а також буде вам нагадувати про терміни подачі звіту. Чат-бот є сучасним та інноваційним методом у боротьбі з корупцією. Він покликаний підвищити довіру населення до державної служби. Наразі з Тарасом можна поспілкуватися в Facebook Messenger, Telegram та незабаром у Viber. Нагадуємо, що подача електронних декларацій в Україні розпочалась з 1 січня і триватиме до 1 квітня, тож не боріться. Нібито все. Вдалого вам заповнення декларацій. Сергій Лашко, Максим Пінчук, Кременчуцькі новини.